Казки про калюшку. Автор Володимир Грановський. Казка восьма. Калюшка і сонячний зайчик. Сонячні зайчики навідувались до калюшки частенько. Тільки сонечко зійде, вони вже оздечки. Калюшка завжди раділа їм, таким дружнім, веселим та привітним. Стрибають по воді, ганяються одне за одним, карасика лоскочуть. Та й сама калюшка стає вродливішою, поверхня води вилискує, переливається. І не видно, що дно близенько, ніби й не калюжа лежить серед чагарників, а гарненьке крихітне озерце. Хоча всі сонячні зайчики були ріднею, проте на вдачу відрізнялись добряче. Осінні, боязкі та полохливі. Вигляне сонечко за хмаринки, і вони вже тут. Начебто і стрибають, радіють. Але весело, що у них обережні. Пустують потихеньку. Не встигло сонце за хмару сховатись, або навіть легким серпанком прикритися. Зайчики шусть, іначе не було їх. Зимові стримані, холодні, як і зима. Метушні не любили. Якщо льоду немає, ковзалися на воді. Але якось лінькувато, неохоче. А найчастіше вляжуться на лід і не ворухнуться, поки сонце не сховається. Навіть одне з одним майже не розмовляють. Їх не чіпай, вони не зачеплять. Але якщо розсердяться, то засліпити можуть не на жарт. Весняні зайчики спочатку з'являлися разом із зимовими, але ті прагнули триматися окремо. Одразу видно було, не схвалюють вони цих стрибків із бурульки на бурульку. І в талому струмочку кататися їм не хотілося, і з крижинки на крижинку перестрибувати теж. А весняним жартунам тільки дай побешкетувати. Калюшка іноді навіть втомлювалася від їхніх перегонів. Найбільш бажаними, звичайно, були літні зайчики. І веселі, і бешкетливі, і попустувати могли, але й допомогти, якщо треба. З карасиком погратися, дно висвітити, щоб прибирати було зручніше, на воді поблищати, щоб птахи водопій бачили, зігріти, якщо день прохолодний, вітряний. Але гратися з ними треба було обережно. Могли зігріти, а могли і обпекти, чи засліпити ненавмисно. Одного гарного літнього дня сонячні зайчики, як завжди, гостювали у калюшки. Набавившись із карасиком, порозлягалися на воді відпочивати, а водночас і позмагатися, хто яскравіше блищатиме. Лежати їм швидко набридло, і вони почали гратися в піжмурки. А сонечко тим часом вниз покотилося. Нарешті випало шукати одному зайчикові, найменшому, та дуже непосидючому. Зайнятий пошуком сонячних братів, він раптом помітив, як на дні калюжі щось блищить. Не вагаючись, пірнув подивитися, хто це там ховається. Який це був подив, коли замість свого братика на дні вгледів маленький блискучий кружечок. Звісно, кружечок постійно не вилискував, тільки коли на нього падало сонячне світло. Не дивно, що сонячний зайчик одразу забув про всякі хованки і заходився наводити блиск на свою знахідку. Монетку, а це була саме вона, свого часу кинув у воду перехожий. Можливо, на подяку за те, що калюшка йому спекотним днем освіжитися допомогла, а можливо, на згадку, щоб коли-небудь повернутися. Калюшка, звичайно, не знала, що таке монетка. Вона просто раділа новій блискучій забавці і стежила, щоб її багнюкою не заносило. Сонячний зайчик так захопився знахідкою, що зовсім забув і про гру, і про своїх братів, і навіть про те, що вже час додому повертатися. Калюшка теж не вгледіла, замилувалася мальовничим заходом сонця. А як сонечко вже сховалося за обрієм, зайчик одразу схаменувся. Темно йому стало і страшно, і блискітка його вже не бавила.
А як калюшка злякалася! Не було ще такого, щоб сонячні зайчики без сонця залишалися. Що робити? Як бути? Ану, як розгнівається сонце та висушить її. Що тоді робити? Так і протремтіли вони разом усю ніч. І калюшка, і зайчик, і карасик з плавунцем. Але ніч видалася безхмарною. Повний місяць так яскраво світив, що до калюшки зазирнули рідкісні гості – місячні кролики. Сонячний зайчик спершу переховувався на дні, а тоді посміливішав і вистрибнув знайомитися. Місячні кролики, як побачили його, одразу в розтіч, але згодом теж призвичаїлись, повилазили, розгулялися. Так решта ночі і промайнула непомітно. І з монеткою кроликам гратися не цікаво було, а от місячною доріжкою на випередки кататися – те, що треба. Стомився сонячний зайчик гратися. Вимороло його під ранок. Примостився він поруч із карасиком і заснув. Калюшка теж задрімала. Надто тривожною видалася ця ніч. Усе хвилювалась вона, як зайчик додому повернеться. Чи не розгнівається сонце? Спала калюшка довго. Прокинулася, коли вже день був у розпалі. Глянула на небо, а там геть усе затягло суцільною сірою ковдрою. Сонечка не видно. Де воно? Який у нього настрій? Зайчика сонячного теж не видно. Хто знає, втрапив додому? Увесь день калюшка непокоїлася. Та й погода не тішила. Вітер розгулявся, дощик накрапав. Лише під вечір налагодилося. Натомість вранці, коли калюшка прокинулася, сонце вже висіло високо у небі. Обережно визирнула калюшка, чи бува не гнівається світило. Але воно, щоб там не було, привітно посміхалося калюшці і всьому світові. А сонячні зайчики, як зазвичай, гралися на її поверхні. І лише один – найменший бавився на дні з блискучою монеткою. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок, ставте пальчики вгору і до зустрічі!